Бажання народу – закон. У Донецьку відбувся мітинг на підтримку закону України про державні засади мовної політики, ухваленого парламентом та підписаного президентом Віктором Януковичем. Донеччани та мешканці області висловили своє схвалення, адже сприймають підписання закону не лише як виконання передвиборчих обіцянок партії регіонів, але й як прагнення влади дослухатися до народної думки. Я считаю, что закон правильный и своевременный. Поддерживаем. То, что мы здесь, в Донбассе, я считаю, что единицы только на украинском разговаривают. Все остальные на русском. То, что мы русскоязычные. Перші особи міста та області також взяли участь у мітингу. Вони вважають, що право на рідну мову, котре відстояла партія регіонів, ще один крок до свободи та демократії. Люди, з которыми я общался, здесь беседовали, они радовались и считают, что их права будут расширены и возможности увеличены. Эти люди пришли, и они сегодня удовлетворены тем, что сегодня в государстве прийнят закон об основі язикової політики. Завдяки новому закону кожен громадянин України тепер зможе вільно користуватися своєю рідною мовою в усіх сферах суспільного життя. На переконання мітингувальників, ухвалення цього важливого закону стало не лише політичною перемогою партії регіонів, а й підтвердженням того, що всі зобов'язання, котрі бере на себе партія, будуть безумовно виконані.